Вітаю! В ефірі «Файного ранку» новини. Тож, починаємо. Сьогодні близько 15-ї до Тернополя протягом дня приїдуть понад 30 дітей з Луганщини і Донеччини. За 14 днів вони відпочиватимуть у таборі «Україна єдина», який діятиме на території санаторію «Барвінок» у Зборівському районі. Там для них проводитимуть майстер-класи із гончарства, бісероплетіння, ознайомлять з культурою Тернопільщини. Для дітей організують концерт, а також їх повезуть на екскурсії до Збаража і Львова. Про це розповів співорганізатор табору «Україна єдина» Юрій Кулик. У Тернополі провели чемпіонат області з більярду серед людей з інвалідністю. Участь брали спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату та з вадами слуху. Змагалися 16 тернополян. Ці змагання провели у 24-те. Ну, як проходять змагання, у нас розписуємо сітку. Сітка йде таким чином, що ми попадаємо між собою так, щоб пограти по кілька разів. Американського більярду гра дуже проста. От зараз мій удар, я б'ю куди хочу, щоб тільки щоб забити шар. От, рахунок до стандартного, як в більярді, до 8. З одної партії визначаємо переможця. Граю в цю гру вже довший час, десь 5 років. Запрошують мене з інваспорту. Приходжу, стараюся по можливості кожного року. Призові місця, як коли виходить, але, як то казали, головний олімпійський девіз, головне не перемога, а участь, спілкування між людьми, підбадьорювання морально-бойового духу. Проводимо мільярд, виявити найсильніших, які будуть захищати честь нашої області на всеукраїнських змаганнях. Переміг в обласному чемпіонаті з більярду Сергій Нужний, друге місце посів його брат Андрій Нужний, а третє – Петро Воляник. Днями на базі оздоровчого комплексу «Лісовий» відкрили чергову зміну в польовому спеціалізованому таборі «Юний рятувальник». Цьогоріч в наметах поблизу села Скоморохи Бучицького району оселились 68 дітей. Табір функціонуватиме впродовж 2 тижнів. Дітей навчатимуть правил безпечної поведінки в побуті, навичкам дій у різноманітних надзвичайних ситуаціях, основам надання до медичної та психологічної допомоги. Таборування організували працівники Тернопільського обласного відділення Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки». На цьому у мене все. Побачимось уже за півгодини з новинами.